ідуть у нас наразі дійсно жорсткі бої. Займаємося евакуацією цивільного населення. Вивозимо так само і дітей з більш віддалених фактично територій від кордону, однак маємо вже це робити сьогодні, тому що ворог продовжує обстрілювати нашу цивільну інфраструктуру. Ми наразі концентруємося над Вовчанськом і населені пункти, які прилеглі до нього, оскільки вони дійсно вже потрапляють під прямі там обстріли ворога. Північ території так само, Липецький напрямок, це Циркунівський напрямок, це тисячі людей.